Драматичне відео нападу у Тунісі. Кадри показують, як розгорталися події. Страх та метушня. Персонал та туристи біжать за вбивцею Сайфеддіном Резгі. І посеред хаосу – застереження від співробітника готелю, який знімає це на телефон. Співробітник біжить у бік бару. На задньому плані – вбивця. Чітко видно, що у нього в руках автомат. Людина, яка знімає, йде за нападником на пляж. Він опиняється там, де відбувалася справжня бійня. За кілька хвилин людина, яка знімає, тікає назад до готелю. У цей час на сусідній вулиці починають стріляти. Під час цієї стрілянини нападника вбили. Але перед цим він застрелив багато безневинних людей, влаштувавши найбільший напад на британців з часів вибухів 7 липня 2005 року в Лондоні. Зараз на пляжах знову можна побачити зброю, але цього разу вона для захисту. Голова МЗС Британії Тереза Мей та її туніський колега пліч-опліч. Вони прийшли віддати шану загиблим. Міністр внутрішніх справ поклала квіти до місця загибелі людей. Момент єднання двох народів, що зіткнулися зі страшною трагедією. Міністр перебуває на місці, де загинули так багато британців, так багато людей, які приїхали на відпочинок. Нападник відкрив вогонь приблизно у цій самій годині дня. Найголовніше питання, яке постає зараз перед Лондоном та місцевою владою, як уникнути такого у майбутньому. Згодом посадовці виступали під транспарантом із надписом «Ми – СУС». Міністри Великої Британії, Тунісу, Німеччини та Франції. Вони пообіцяли разом боротися із екстремізмом. Картина на березі моря могла б здатися іделічною. Але забагато людей тут продовжують згадувати момент, коли почалася стрілянина.